Пану Грицько з нами вже є міністр закордонних справ України 7-9 років, керівник Центру досліджень Росії. Це також важлива тема розбиратися, що відбувається у нашого споконвічного ворога і коли. Нарешті, це таке, знаєте, питання риторичне, але я дуже хочу дочекатися на нього практичної відповіді, коли ця країна нарешті розвалиться. А почнемо все ж з майбутньої зустрічі Байдена та Сі Цзіньпіна. Що ви від неї очікуєте? Чи справді вона може змінити світ? Вітаю вас, пані Наталію, та пані Віталій. Доброго вечора. Я від неї, чесно кажучи, багато чого очікую. Можливо, це перебільшені очікування, але мені здається, що якщо логічно розмірковувати і виходити з тієї позиції, що і Китай, і США економічно взаємозалежні, при тому взаємозалежні надзвичайно серйозно, то жодній сторін не дуже вигідно рвати ці економічні зв'язки, особливо Китаю. Бо давайте уявімо собі, що ці зв'язки почали розвалюватися, маю на увазі економічні, і Китай з світової фабрики перетворюється в світову руїну, тому що якщо ти не можеш продати свій товар, то фабрики закриваються. Тоді закривається вся країна, яка живе на тому, щоб постачати свої товари в Європу і в Америку. Тому для Китаю найгіршим може бути сценарій, коли проти нього почнуть застосовувати неприємні речі. Хоча вже зараз почалося. Зараз ви знаєте, що в Китаї американці вже припинили постачати чутливі технології, те ж саме зараз робить і робитиме далі Європа. Тобто Китай на собі вже відчуває, що це може означати, тому що без продукції цього найсучаснішого рівня рухатися далі практично неможливо. Тому є економічна підстава, економічне підґрунтя того, щоб шукати компроміси. Звичайно, ви мені абсолютно логічно заперечите, скажете так, а як же ж ідеологія? І це правда. І отут я думаю, що у Байдена важка задача пройти між тим економічним підґрунтям, яке штовхає до щонайменше такого собі економічного мирного співіснування, яке повинно повпливати і на політичне. З тим, що з іншого боку, це, маю на увазі Китай, це тоталітарна система, де порушуються права людини, де немає реальної демократії і так далі, і так далі. Але зважаючи на те, що західні лідери дуже часто нехтують такими речами, і приклад Путіна підтверджує це, впродовж останніх 20 років Захід впритул не бачив під своїм власним носом, що виростає монстр, якого вони, до речі, так і вирощували. Тому я думаю, що і в питанні з Китаєм ситуація може бути приблизно такою. Хоча я думаю, що на ті ж самі граблі Захід вже не наступить, маючи досвід Путіна. А відтак, якщо вони домовляться, тоді бонусом для Китаю може бути прохання з боку Байдена вплинути належним чином на підопічного Путіна, тому що для всіх є очевидним, що тепер Путін став економічною підстилкою для Китаю і від нього 100% залежний. Якщо подивитися на цифри того, що відбувається в взаємній торгівлі, то ми побачимо, що крім, власне, китайського ринку в Росії більше нічого немає, з одного боку, а з іншого боку, що Китай повністю починає контролювати вже деякі галузі російської економіки. Отже, йде процес такого собі очевидного поглинання Китаєм Росії, а у Росії нема виходу, тому що якщо вона припинить постачати
свої енергоресурси в Китай, тоді вона просто зупиниться, тому що на тому буде кінець її зовнішній торгівлі. Так що я думаю, що ця зустріч 15 листопада в Америці між Байденом і Сі матиме колосальне значення. І, чесно кажучи, буду тримати кулаки в надії, що вони домовляться, тому що це буде вигідно і для України. А знаєте, ви по суті відповіли на моє друге запитання стосовно того, чи можуть вони так просто відверто поговорити, сказати там, ну, зупини свого підопічного Путіна, війна не вигідна нам, давай, попри те, що є ідеологічні розбіжності, але все одно можна, як показує досвід, мати різну ідеологію, але заробляти гроші разом і, ну, завдяки один одному. Просто завжди собі ставлю, ну, можливо, це наївне запитання, а ви вже як дипломат з досвідом скажіть, а якщо Сі Цзіньпіну відповідь скаже, окей, я готовий зупинити Путіна в Україні, але мені потрібен Тайвань. Як варіант, цілком може бути. І це теж те питання, яке стоїть на порядку денному їхніх двосторонніх відносин. Але ж тут є проста відповідь. Та формула, яка, власне, діє сьогодні. Один Китай, але дві системи. І вона передбачає, що Китай толерує те, що Тайвань живе за своїми правилами. А американці підтримують тезу, що йдеться про один Китай, але з двома різними системами життя і управління. І це може бути звичайним нормальним компромісом, про що, власне, йшлося раніше. Але Китай, коли Китай починає нав'язувати не тільки Тайваню, чи намагатися нав'язувати Тайваню, але й іншим країнам, які є навколо свої, починає створювати напругу в Південно-Китайському морі, коли там починає будувати острови і змінювати, ну, власне, ситуацію вже в військово-політичному плані, то на це американці не реагувати не можуть, тому що тоді заторкуються дуже серйозні інтереси. Через ці води проходять дуже серйозні торговельні шляхи, і американці не можуть дозволити, щоб Китай почав ними керувати. Тоді це впливатиме і на торгівлю, але і на безпеку. Тому, я думаю, там треба буде шукати, безумовно, компроміси. На то і дипломати, щоб знайти правильні формули і задовольнити обидві сторони. І я думаю, що в даному випадку США відступати не будуть, тому що вони цілком обґрунтовано вважають, що статус-кво, який склався там, в тому регіоні, про який ви згадали, він є адекватним ситуації, і його змінювати не потрібно. Що буде через 50 років чи через 100 років, будуть вирішувати інші керівники, інше покоління. Сьогодні те, що є, балансує ситуацію і не робить її вибухонебезпечною. От, власне, мені здається, така лінія була б абсолютно прийнятною, в тому числі і для Китаю. Ніхто не заперечує того, що Тайвань – це його, так би мовити, територія, але де-факто це означатиме, що Китай туди лізти щонайменше зараз не буде. Скажіть, будь ласка, от керівник Центру досліджень Росії, до вас запитання. Є такі зараз загалом в інформаційному просторі України, мені здається, є дві полярні думки, причому, що одна домінує, а друга, ну, може, не зовсім правильно домінує, і просто більше, що зараз у Путіна може бути навіть якийсь такий період ейфорії, коли він має надію, що, ну, не вдався так, як, можливо, обіцяли, а можливо, ми собі нафантазували контрнаступ України, хоча ми розуміємо, що це дуже непросто без західних озброєнь, без того самого панування в небі, але тим не менше, що він відчуває те, свою силу, те, що він може далі проводити мобілізаційні процеси і, відповідно, може в найближчі місяці пробувати йти в чергові великі наступи. Є інша думка, що зараз до виборів президенту Путіну потрібно замороження цієї ситуації, принаймні на тій лінії фронту, на якій зараз це відбувається, і таким чином він буде своїм
потенційним виборцям, хоча там ж немає різниці, скільки тих виборців буде, напише, скільки напишуть, буде продавати ідею, що от цілі спеціальної воєнної операції, як вони це називають, виконані. Що ви думаєте, що в них зараз в головах, які в них зараз стратегічні плани на найближчі півроку-рік? Ну, пане Наталю, я би не пов'язував те, що відбувається на фронті, з тим, що у них називають виборами. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що вибори в Росії – це, як вони кажуть, фількіна грамота, це дві прямі паралельні, які ніколи не перетинаються. Для російського народонаселення така практика є звичною. Вони живуть в цій парадигмі століттями, коли є цар і є раби. Як би там не називався цей цар, чи як би не називався ці раби. І воно їх влаштовує. Тому я думаю, що вибори, ну, в лапках, для них це 155-те питання, яке їх хвилює, тим більше, що ви абсолютно праві, вже Пісков, власне, оголосив результат. Там 80% тих, хто підтримує Путіна, тому, ну, там буде 78,5 чи 81,2. От, власне, ми вже маємо сьогодні очевидний результат. Тому я думаю, що пов'язувати ці речі з тим, що відбувається на фронті, абсолютно не потрібно. Тим більше, що, ну, якщо говорити про теперішню ситуацію, то йому мало що вдається. Так, ми не просунулися так, як ми того хотіли, але давайте не забувати, що 50% захопленої спочатку цієї широкомасштабної агресії відвоювано назад. І це при тому, що у нас не було достатньо засобів, у нас не було достатньо тих озброєнь, які потрібні для перемоги. Чи вони з'являться найближчим часом? Ну, є надія на те, що все-таки з'являться літаки, з'являться далекобійні ракети додатково до того, що ми вже маємо, і це може допомогти зламати хід війни. Адже, подивіться, я погоджуюся з думкою секретаря РНБО Данілова, який каже про те, що ситуація на морі суттєво змінилася на користь України. Ну, якщо раніше Росія домінувала і підходила практично під Одесу, то сьогодні вона змушена була сховати свої кораблі в Новоросійську. Чому? Тому що Україна, не маючи флоту, заганяє їхні, ну, правда, це вже не флот, а в кращому випадку флотилія, в далекий тил. А це, з свого боку, означає, що у нас з'являються позитивні моменти, які можуть потім трансформуватися вже в практичні дії. Так що, думаю, що Путіну зараз, може, і хотілося б подати це все як якусь певну перемогу, особливо в контексті цієї так званої ЛДНР і того, що є навколо, що це, власне, і була мета цієї так званої операції. Але, знаєте, виходячи з, знову ж таки, історичної російської традиції, що їм скажуть, то вони, в те вони і повірять. Це у нас обговорюють, а там просто приймають як потрібне, тому що ні з чим іншим порівнювати не вміють. Володимире, я ще тему євроінтеграції нашої хотіла зачепити. Скажіть, будь ласка, чи можуть бути в цьому напрямку якісь несподіванки? Тому що, ну, в принципі, те, що ми зараз чуємо і бачимо останні дні, коли якраз президентка, так, Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказала про те, що ми виконали вже 90% тих реформ, які від нас очікував Євросоюз, і навіть похвалила нас за те, що попри війну і непрості умови, в яких Україна живе, нам вдається все-таки йти ось цим запланованим нашим курсом, аби доєднатися до євроспільноти. І якщо говорити про такий логічний порядок справ, як це далі буде відбуватися, що нас далі може чекати. І, ну, от я говорила про несподіванка, не знаю, чи це може бути щось хороше і це буде значно швидше, чи може щось вплинути на рішення якраз Європейського Союзу.
Ну, пані Наталі, я би сказав, що вчора у нас був перший великий історичний день. І це правда, тому що все те, що ми мали перед цим, були знайдені такі собі, ну, вибачте за це порівняння, танці з бубнами з обох сторін. Тобто ми розповідали, що ми хочемо бути в Європейському Союзі. Європейський Союз нам розповідав, що він хоче нас там колись побачити, але далі цих заяв і танців справа, на превеликий жаль, не йшла. Причин багато, тут, я думаю, зараз не місце для глибокого аналізу, але ми просто констатуємо, що, на жаль, ми не просувалися. І ви запитаєте, чому, а я вам відповім дуже просто. Тому що не було політичної волі з боку Європейського Союзу. Дуже часто не було політичної волі з боку України. Згадайте Януковича, який розвернувся і не захотів підписати навіть угоду про асоціацію. Тепер, нарешті, є політична воля і з боку ЄС, і з боку України. Для нас важливо, що всі, за виключенням Угорщини, європейські лідери чітко і ясно кажуть, Україна має бути в Європейському Союзі. Ну, троянський кінь Москви, Угорщина, він буде псувати нам нерви, він буде ставити палиці в колеса, але, ну, мені чомусь здається, що і на цей виклик Європейська Рада, Європейська комісія знайдуть правильні відповіді. Що нас чекатиме? Я вам скажу чесно, я не дуже заздрю сьогодні нашому уряду, нашій владі, тому що зараз вона опиниться між двома, ну, так би мовити, жорнами. Одні жорна – це буде Європейська комісія, яка буде чітко і ретельно, і регулярно вказувати нам пальчиком, що ви, дорогі учні, отут не зробили, ви тут не дописали, ви тут не допрацювали, ви тут не прийняли те, що потрібно. І буде вимагати від влади, щоб це все було зроблено. І другий жорнал – це буде громадянське суспільство, яке так само буде питати у влади, а чому, коли вам говорили зробити оце, оце і оце, ви дивилися в інший бік і робили вигляд, що ви не чуєте. Давайте, дорогі друзі, пришвидшуйтесь, ми хочемо бути серед цивілізованих націй, і досить нам бути в сірій зоні. І отже, тепер владі буде доволі складно пояснювати і Європейському Союзу, і українському народу, чому вона не робить того, що треба було б зробити ще кілька років тому назад, і зняти багато питань. Так що шлях буде важкий, це дуже непроста штука. Нам не треба себе годувати якимись, знаєте, такими рожевими планами про те, що ми це зробимо дуже-дуже швидко. Так не вийде. Але якщо брати перспективу 4-5 років, то, я думаю, вона є цілком прийнятною, і ми можемо, взявши на себе справді відповідальність, зробити цей вирішальний крок вперед. Наступним буде, безумовно, рішення Європейської Ради в грудні. Я дуже сподіваюся, що воно буде прийняте, попри заяви теперішнього керівництва Угорщини. А потім ми перейдемо до марудної, дуже складної, дуже неприємної до певної міри роботи по узгодженню нашого законодавства з Європейським Союзом. А більше неприємною почнуться дуже в'язкі і важкі переговори по кожному з 35 параграфів, ну, папок, як їх називають, які ми маємо узгодити, де будуть страшні дебати по тому, що ми можемо продавати, скільки ми можемо продавати, кому ми можемо продавати і так далі, і так далі. Це все прийшли всі східноєвропейські країни, пройдемо і ми. А я от ще тільки уточню. Зрозуміло, що зараз там ні про які вибори в Україні не йдеться. І, в принципі, багато хто говорить про те, що і говорити про них не варто. Але в контексті оцієї нашої європейської, так, перспективи, якщо влада буде змінюватися, це якимось чином впливатиме на наші можливості? Ні, ну, влада, вона буде змінюватися, це очевидно, тільки вона не буде змінюватися під диктовку деяких корисних ідіотів, вибачте за таке порівняння, які, сидячи в теплих кабінетах, розмірковують, як нам треба проводити
в окопах вибори. Більшого глупства і нонсенсу я, чесно кажучи, себе не можу уявити. Тому тим більше, що у нас є ж начебто Конституція, а нас же ж наші європейські друзі закликають до того, щоб ми керувалися законом, щоб ми не порушували закон, щоб ми були правовою державою. Так от тим, хто пропонує нам проводити вибори в окопах, я би дуже порадив відповісти на питання, а як у вас з логікою? Чому для Європейського Союзу закон – це все, а для України – це ніщо? Так не буває. От. Тому я думаю, що сама ідея проведення виборів, вона є абсурдною, вона є такою, яка може лише зашкодити Україні, яка може розколоти суспільство на купу якихось шматочків, і чим безумовно скористається наш ворог, який буде на цьому грати. Тому мені здається, що зараз про це говорити немає жодного смислу. А коли ми переможемо, то, ви знаєте, мені навіть в найстрашнішому сні я не можу собі уявити, що з'явиться якийсь політик, який скаже, ні, ви знаєте, ми в Європейський Союз не підемо, ми підемо в Таєжний Союз. Ну, повірте, ми вже цей етап, по-моєму, назавжди проїхали.